Слава Україні, друзі! Слава Збройним силам України! Ще раз, друзі, черговий раз нагадую вам обов'язково допомагати всім разом здобувати нашу перемогу. Тільки так, тільки разом. Слава Україні! Мої друзі, я вітаю вас на каналі «Готуємо з Олесею Піжик». Нещодавно я обіцяла поділитися з вами цікавим рецептом простої бюджетної домашньої ковбаски, і зараз я це зроблю. Це дуже смачно, просто, і ви будете нереально здивовані, наскільки це бюджетно, швидко, і запевняю вас, дуже смачно. Тому обов'язково відразу зберігайте рецепт, бо, запевняю вас, вам доведеться ним поділитися. Зараз покажу, що на нас сьогодні очікує. Погляньте, друзі. Ну, дуже багато смачної, ароматної домашньої ковбаски. І я вже пропоную почати приготування, а перед цим, звісно ж, друзі, хто ще не підписався, підписуйтесь. Забирайте собі цей рецепт і багато інших простих, смачних, бюджетних рецептів для всієї родини. Друзі, ну і ще раз наголошую, що даний рецепт просто обов'язковий до збереження. Все, як ми любимо. Швидко, бюджетно і, саме головне, смачно і по-домашньому. Зараз покажу, що на нас чекає. Ще раз погляньте зблизька. Це, ну, дуже апетитно і вже, повірте, смачно. І тим паче, для приготування такої смакоти вам знадобляться наступні інгредієнти. Їх наче багато, але всі вони прості. Тому обов'язково ставте на паузу і записуйте уважно. Або шукайте все в описі під цим відео. Там завжди все є детально і на декількох мовах, тож користуйтесь. Отже, починаємо ми із субпродуктів. В мене це куряча печіночка, шлуночки і серця. Звісно, друзі, все дуже гарно промито, почищено від зайвого і замочено на кілька годин у холодній воді, стояло в холодильнику. Все, першою справою печінку ставлю варити на середній вогонь 15 хвилинок до готовності. Серця, ось я показую, і шлуночки, вони ж пупці, гарно теж промиті і розрізані. Заливаю холодною водою, буду варити в мультиварці. Друзі, дивіться, режим мультикухар чи мультишеф, тверда текстура, 40 хвилин, тобто всі інгредієнти варю до повної готовності. Все, друзі, майже вся справа зроблена. Свиняча оболонка, в мене їх декілька, завжди зберігається упаковок в морозилці, гарно промита, друзі, від солі, і стояла також у воді разом з пупцями і печінкою, тобто паралельно замочувалась. Все, суміш спецій я напишу, які використовую. Тим часом, друзі, поки готується м'ясо, ми підсмажуємо цибульку на середньому вогні 7-10 хвилинок. Вариться паралельно печіночка, збираю я пінку. І не забуваємо помішувати. 15 хвилинок, друзі, печінка готова, злила зайву вологу, все. Туди ж відправляю, беру велику миску, по-перше, для начинки, туди ж відправляю смажену цибульку. І вже підоспіли в мене пупці і серця. Все. Тепер сюди суміш спецій, сіль, можна все скуштувати на смак, тому що все готове. І натираю ось так свіженький часничок. І все, друзі, начинка готова, даємо її повністю вихолонути, повністю. Ось так, перемішуємо все, можемо скуштувати. Далі, друзі, якщо будете готувати, варити ковбаски, використовуйте бульйон від сердець і пупців. Киньте туди лаврушку, киньте туди перчик і варіть до готовності, а я буду запікати. Ось, власне, друзі, переходимо до формування ковбасок. В мене сьогодні це ось такий варіант за допомогою м'ясорубки та насадки. Ось так, бачите, насаджую, лишаю вільний хвостик, буду його потім зв'язувати. Якщо використовуєте пластикову пляшку, я ось тут збережу рецепт, де я, власне, формую ковбаски за допомогою пляшки. Користуйтесь, все дуже просто. Я сьогодні роблю так, друзі, справитись можна самостійно, без допомоги, бачите? Ось так, гарнесенько, ковбаски виходять на ура. Майже все готово і дуже-дуже швидко. Зав'язуємо кінці, я не використовую ніяких ниточок, нічого. Все, друзі, тепер гарнесенько беремо зубочистку і проколюємо ковбаски. Будемо з обох сторін це робити.
Знову ж таки, наголошую, варите, використовуйте бульйон. Будете запікати, як я, робіть, як я. Дивіться, я складаю на деко, нічим його не змащую, ось тако гарнесенько, всю порцію. Далі з іншого боку роблю проколи. Беру вершкове масло 30 грамів, трішечки його розтоплю в мікрохвильовці і гарнесенько щедро змащуємо, адже ковбаски виходять пісненькі, тому треба їх трохи присмачити. Все, друзі, накриваємо кришкою або фольгою і ставимо на 1 годинку при 170 градусах до повної готовності. Через 1 годинку погляньте, друзі, яка смакота. Аромат нереальний, друзі, це дуже смачно. Зараз я обов'язково все розламаю, покажу, яка ковбаска всередині. Приготуйте улюблений соус або візьміть аджику, кетчуп, що вам подобається, і насолоджуйтесь. Просто, недорого і, головне, смачно та корисно. Тому, друзі, готуйте і насолоджуйтесь. Ну, а я вам, звісно, друзі, дякую за те, що готуєте разом зі мною, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі, робіть так і далі, активніше, далі просто більше, щоб наш український контент побачило якомога більше людей. Лишайтеся зі мною, і вам буде смачно!